Вітаю, честовані бавлячі, з вами я, Фангеймер, і ми будемо чинити автоферму Косич, вона ще й ферма красок. Ну давайте почнемо. Що нам на ній треба? Де вже все в ладі є. Ну як видите, я пробував чинити, тепер вам зараз покажу. А ні, що в мене в інвентарі. Так, беремо першу ладу, ораничу, тивчер, скло, воду та 4 косичі. Все. Кладемо раз, два, три, 4. Раз, два, 3, 4. Тепер в цих тивчерів кладемо блоки ораничі. Тепер ту всередину закладемо воду. Тепер чинимо всяку трубу. 4 блоки висоту. Так. Скло. Ще так. Кладемо, по суті, 2 блоки висоту, бо третій, ще кладемо з помічником, буде він у нас. Тепер закладемо 4 косичі. А чому лише сі? Бо ферма лише з цими косичами робить. І все. Беремо позирач тепер, тивчер, ладу, поршень, дойму, роздавач. Ще кістяна мука. І все. Так. І ще нам треба тепер нам треба розкласти тивчері. Раз тивчер, 2 тивчер, 3 тивчер, 4 тивчері. Тепер нам треба в цих тивчерів розкласти ладу. Є. Тут мусить бути пустоє. Тепер цих тивчерів ладу ламаємо, плюс все скло. Так, тепер нам треба ще покласти поршень і на нього рычажок. І тепер що нам треба? Бо позирач позирав, видите як це ще догорі. І сиш чек. Раз його виключимо. І тепер і все, що вертаємо обратно. Чекайте. Ага. Чек. Так, все ж заходить, все ж. Все добре. І ще. Щек. Все є. Тепер беремо кістяну муку. Туй закладаємо. І туй мечемо. Тепер чудо техніка. Як видите, вони вже всі падуть у ладу. Ну, огонь не падати котру ладу.
Є таке. Суть того не міняти. Все, виключаємо. Така була ферма косичий красок. З вами був FunGamer. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. До нових зустрічей. Всім пока!